За перше місце змагались 5 артилерійських батарей. Окрім розрахунків гармат, були залучені також обслуги систем реактивного залпового вогню. На штатному озброєнні вони змагались у тактичній, професійній, спеціальній та військово-спортивній номінаціях. Проводилися змагання по силовим. Це забіг у нас був на кілометр. Пробігав на вогневу позицію, займаємо вогневу позицію. Орієнтуємося в основному напрямку стрільби, відстрілюємо умовні цілі, залишаємо вогневу позицію, так само в район зосередження убуття. Тобто це все на час. Так, у нас вже було більше кілька розрахунків. Це розрахунок метеопоправок були у нас, балістичних поправок, тобто все, що для касації артилерії. Більшість військовослужбовців бригади мають великий бойовий досвід. Проте у змаганнях поряд з ними брали участь і новачки. Їх наполегливість в опануванні своєї нової спеціальності принесла свої результати. Володимир нещодавно приєднався до богів війни. Проте це не завадило йому разом із колегами по розрахунку зайняти перше місце. Я думаю, подобные конкурсы, они полезны, потому что, мне кажется, подзадоривает любого человека и стимулирует, мне кажется. Ну и когда ты достиг чего-нибудь там поболее, ну и, наверное, не останавливаешься на достигнутом и идешь дальше. Зараз підрозділи бригади готуються до конкурсу на кращу артилерійську бригаду військово-морських сил. Такі змагання не лише привід для заохочення кращих, а й стимул для решти бути влучнішими та швидшими.